Урять, давайте спершу поговоримо про те, що от окуповані території намагатимуться якось повернути в економічне поле, законодавче поле України, і от саме про це говорили в економічній підгрупі. Як ви сприймаєте, і на вашу думку, як це можна пояснити простіше? Ми будемо відновлювати торгівлю з окупованими територіями, чи поки що про це мова не йде? Ну, ми бачимо якийсь набір різних таких, я б сказав, протирічних до стратегічної цілі України щодо відновлення територіальної цілісності і суверенітету ініціатив, починаючи від формули Штайнмайєра, консультативної ради, потім підвищення статусу тристоронньої контактної групи. Але, ви знаєте, це така суєта-сует, яка не наближує Україну до перемоги. Чому? Тому що ми прекрасно розуміємо, що всі ключові рішення приймаються на рівні лідерів держав. Тобто це саміт Нормандської четвірки, де якісь певні зобов'язання Путін дає в присутності лідерів Німеччини і Франції. Все, що робиться в тристоронній контактній групі, в різних підгрупах і так далі, тобто це теж процес ради процесу, а інколи навіть з якимись шкідливими рішеннями чи обговореннями, як зараз ви говорите там, чи про торгівлю, чи про спроби Росії посадити за стіл перемовин представників так званих ДНР, ЛНР, їх легалізувати в такий спосіб. От, і тому паспортизація, яка продовжується. Тобто є російська логіка і сценарії щодо продовження конфлікту військового на Донбасі. Питання, яка українська стратегія і чіткість для того, щоб наші західні партнери розуміли, що нічого про Україну без України цей принцип має бути дотримуватися. Ми бачили візит Козака в Берлін на цьому тижні. От там якраз і намагається приймати рішення якісь більш, чи готуватися до берлінського саміту Нормандської четвірки на рівні лідерів держав. От, а все, що стосується ТКГ, навіть якщо там братимуть участь після указу президента Зеленського, представники парламенту офіційно, потім уряду, як це вплине взагалі на досягнення чи навіть реалізацію рішень нормандського саміту Парижі. Доволі цікаво, бо є різні думки. Хтось говорить про те, що парламентська опозиція говорить про те, що ми можемо сісти за стіл з апріорі людьми, з якими не треба це робити, якщо туди будуть включені одіозні парламентарі, деякі російські. А хтось говорить, наприклад, голова офісу президента Єрмак, мовляв, це пришвидшить ухвалення рішень і якісно підсилить групи. Ви як вважаєте? Ну, ви розумієте, як це пришвидшить ухвалення рішень? Ніяк. Давайте чесно про це говорити. Тому що рішення приймає особисто Путін. З грудня 2019 року, коли в Парижі були домовленості до кінця 2019 року повністю забезпечити режим припинення вогню, здійснити обмін всіх на всіх. В точках розведення ми бачимо, зараз ведуться бойові дії. Червоний хрест не допускають. Тобто, скажіть, будь ласка, ті рішення Паризького саміту Нормандської четвірки виконуються? Ні. Що мала би робити Україна? Давайте говорити, хто за це відповідальний. Так, відповідальний за це особисто Путін. Тому Путіна треба виводити на розмови із лідерами. Тобто українська сторона зараз мала би не в ТКГ свої дипломатичні зусилля сфокусовувати, а пропрацьовувати Берлін, Брюссель, Париж, Вашингтон. І там шукати механізми тиску на Путіна, зважаючи на пандемію COVID-19, зважаючи на глобальне падіння цін на нафту, зважаючи на ситуацію всередині Російської Федерації, послаблення їхніх економічних можливостей. Те, що в нас є американські санкції і зараз проти Північного потоку 2, і ми бачимо спроби якось добудувати Північний потік 2 в обхід санкцій. Тобто ми бачимо, що у Путіна є величезні проблеми, але він використовує слабкість української влади, оцю погану координацію між структурами, з нашими західними партнерами. Чому Козак полетів в Берлін? Чому це не могла робити українська сторона? Чому немає телефонних розмов лідера України разом з лідерами Франції і Німеччини? Ми бачимо, наскільки Макрон, його стратегія щодо Росії – це здружитися, щоб створити противагу Китаю. Яку відповідь ми даємо на це питання? Тобто нас спеціально опустили на рівень тристоронньої контактної групи, ніби там щось насправді вирішується. Там нічого не вирішується. Путіна, тобто, пані Ганна, на вашу думку, так, створення оновленої консультативної групи було недоцільним і нерезультативним. Я правильно вас зрозуміла?
Якщо би, наприклад, ми підвищували цю групу, статус, але в обмін на це ми знали, що реально звільнять всіх на всіх, а не оці обміни, які є трошки, знаєте, піровою перемогою. Тому що Путін показує себе миротворця, Путін не віддає військових, Путін не звільняє політичних бранців, які знаходяться на тимчасово окупованому Криму, а також на території Російської Федерації. Тобто він використовує обміни для того, щоб задобрити, але ми не звільняємо тих людей, які нам дорогі, і ми мали це відробити відразу. Коли була нагода ще в 2019-му, коли моряків, хоча моряків Путін мав звільнити за рішенням трибуналу, пам'ятаємо. Міжнародного, так. А не за день до того, як приходив кінець терміну щодо міжнародного трибуналу, то ми бачимо, якраз ми пішли на такі певні поступки Путіну, щоб він красиво виглядав, і віддали Цемаха. Пані Ганно, а як ви так вважаєте, чи має Володимир Зеленський ініціювати особисті переговори з Володимиром Путіним сам на сам? Ми повинні розуміти, що сам на сам без додаткових гарантій. Тому що західних партнерів у вигляді тиску, санкції, які є тягарем для російської економіки, а це санкції і Європейського Союзу.